Як відвідати найвідоміші музеї світу без черги і квитків? Як за вихідні побувати в Луврі та театрі музеї Далі? Як встигнути після роботи на екскурсію, щоб розглянути череп неандертальця або розпис на давньогрецькій вазі? Відповідь на ці питання одна – відправитися у віртуальний тур по кращих мистецьких місцях світу та України. Тут, в стінах одного із найвідоміших музеїв світу, міститься мистецтво 14 століття й епохи Відродження. Галерея Уфіці у Флоренції – це найцінніше зібрання живопису і античної скульптури. Архітектура будівлі не мала собі рівних в 16 столітті і свідчить про велич і творчий достаток тієї епохи. Побудована з волі великого герцога Франческа I і за проектом знаменитого архітектора Джорджо Вазарі. Галерея підноситься над верхнім поверхом величної будівлі Уфіці, назва якої нагадує про його початкове призначення як канцелярії сім'ї Медічі. Ця велика лоджія свідчить про любов до мистецтва численних представників флорентійської сім'ї Медічі, пристрасних колекціонерів живопису, скульптури і декоративних предметів. Пізніше правителі, які представляли лотаринський будинок, а потім й Італію, впродовж століть продовжували велику справу вдосконалення та розширення Уфіці. У просторих залах галереї представлені зразки класичної скульптури, гобелени, меблі й особливо шедеври живопису. Від проторенесанса й епохи Відродження до 18 століття. Тут зберігаються серед інших такі полотна, як «Поклоніння волхвів» Джентіле та Фабріано, «Битва при Сан-Романо» Пауло Учело, «Мадонна Святої Трійці» Чімабуе, «Мадонна з немовлям і ангелами» Джоту, портрети герцогів Урбіно, П'єро Делла та інші. Всі ці шедеври є кращими зразками італійського мистецтва. Будівля приховує цікаві сюрпризи. В 1565 році Вазарі побудував перехід, так званий коридор Вазарі, який з'єднав канцелярію Медічі з палацом Піті, резиденцією родини, ім'я якої носить палац, що зараз також є музеєм. Коридор проходить по знаменитому мосту Понте-Веккіо, а його стіни прикрашені роботами Гвідо Рені, братів Караччі, Артемізії Джентилески. Цінність цієї унікальної експозиції підвищує також присутність робіт німецьких, голландських і фламандських художників, включаючи Дюрера, Рембрандта, Рубенса, Ван Дейка, Веласкеса, а також знамениті збори автопортретів художників. Галерея довжиною в 1 кілометр проходить зверху цієї архітектурної споруди, звідки відкривається захоплюючий вид на річку Арно і церкву Святої Феліціти. Коридор примикає до фасаду церкви, і з нього є хід в приватну сімейну ложу. Вікно дозволяє побачити інтер'єр храму, яким його бачили Медічі, коли були присутні на службі непомітно для інших парафіян. Джорджо Вазарі – улюблений художник Медічі і ключова фігура, яка втілювала в життя ідеї представників цієї флорентійської династії. В Уфіці навічно залишив свідчення багатогранності свого обдарування. Відвідування галереї є обов'язковим етапом знайомства з Флоренцією для тих, хто хоче дізнатися місто і познайомитися з багатством художньої спадщини Італії. Використовуйте карантин та соціальне дистанціювання як можливість принаймні віртуально відвідати місця, куди раніше ніяк не виходило з'їздити. Коронавірус та потреба у карантині актуалізували нові формати подорожей, які існували і до цього. Утім, лише зараз ми особливо відчуваємо їхню цінність. Давайте подорожувати разом із телеканалом «Віта». До нових зустрічей!